Состав команды «Голбастер», номер 3 Евгений Боровик, 5-й Иван Спасский, Мишук, 11-й Олег Маланий, 10-й Виктор Кроченко, 3-й Александр Сказук, 12-й Олег, 7-й Андрей Щербинин, номер 9-й, номер 9-й, друзья, Руслан Катаранчук. А ты что, играл? Да. Самый слабый футболист в истории турнира. Я решаю. Есть тренинг на броске, все позакрывали. Что не видит, то не видит. Только подсказывает. Пані та панове, розпочалась у нас зустріч дивізіону Silver між колективами Goldbusters та третій тайм. Всім до кінця. Хлопці, все. Джом, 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 джом. На своєї зустрічаємо, на своєї зустрічаємо. Отже, склад команди третій тайм. Роман Дорош, номер 5, Олексій Кардиян, 12-й номер, Андрій Кондратів, номер 6, Андрій Литвиненко, номер 8, Павло Павлюк, 14-й номер, Микола Садовой, номер 9, Владислав Саміленко, голкіпер, Володимир Соломахін, номер 2, та Максим Фролов, номер 3. Я поставив. Кольца, 3, забіжи. Хорош, хорош. Дай. Дукай. Прошу, прошу, ва. Склад колективу Goldbusters. Євген Боровик, номер 3, Руслан Катеринчук, номер 9, Владислав Клендюк, номер 5, Олег Маланій, номер 11, Віктор Проченко, 10-й номер, Олександр Сторожук, номер 4, Ярослав Чернов, номер 12 та Андрій Щербінін, номер 7. Такими складами у нас прибули колективи на цей поєдинок. Стійка. Буде м'яч, 2, 3. Ну що ж, давайте подивимось на позиції колективів у турнірній таблиці. Це у нас дивізіон Silver. Нагадую вам, ще раз граємо. Ніже, ніже, Мак. Давай, давай, давай. Це від Саміленко, ось вам перший. Влад, хорош. Предлагаються, предлагаються. Тар і м'яч вилітає за межі футбольного поля. Чернов. Ліворуч. Давай, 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 подшим, ліворуч не нельзя. Плотней, Коль, плотней. Ну, встречаем его, что это такое? Аут. Так от, лише один поєдинок провели поки що всі колективи, крім АЗ-41 та Керхеру і Сілорі. Голбастер свій перший матч програли проти Централ-Ярду. Отримав травму там з плечем, що зі зв'язками у Дарі Дальхаєлі. Ну, якщо ти, Дарі, якщо ти спостерігаєш зараз. Поєдинок свого колективу, весь колектив організаторів CFCK передає тобі привіт найшвидшого виздоровлення та повернення на спорткомплекс Олімп уже в якості гравця безпосередньо капітана колективу Goldbusters. Щодо третього тайму, там шалений був поєдинок у них проти Just Lictors. Вони програвали 4-1, потім вигравали 7-4 і врешті-решт зіграли 7-7. Зіграли 7-7 проти Just Lictors. Ну, тобто весь третій тайм, от і вся його, власне кажучи, суть – це забити і потім пропустити величезну кількість м'ячів. Непоганий удар від Дороша, але вищий варіант. Та й таке, тому непогано прокинув свого опонента. І буде удар, ні? Кто устал, меняемся, есть свеж.
Передача праворуч не пройшла. Сіл, Андре! Перехоплення і зараз непогано, але Фролов. Фролов м'яч відібрав, віддав передачу на Кондратєва. Кондратєв, Кондратєв, можна віддавати праворуч. Кондратєв вирішив пробити і пробив не точно. Але удар хороший. Пробу пробити, Чернов. Чернов на місці. Йоба на врос, що ви робите? Забійте гол, сіль. Галя на своєму смену дар. Таранчук. Дав передачу, але не точно. Удар. Чернов. Чернов на місці. Во, куди побіжав? Ігорка на рівні. Все, стоїм. Стоїм. Рома, внимательний. Проба пробити. Саміленко на місці. Саміленко на Фролова. І що Фролов? Ні. Пас назад. Праворуч і ні. Не вдається. Ну, поки що ні Голбастерс, ні третій тайм не спромоглися. Рахунок відкритий Литвиненко. Литвиненко, нагадую, сьогодні в шаленому темпі уже другу гру проводить. Рома, останній. Проверяй. Ігрока! О, четверка твой! Витя, давай! Да, і подавлювай, не бросайся! Передача праворуч непогана. І... Аут для третього тайму. Поруч і буде удар, чи передача, перехоплення. Можна віддавати на Катаранчука, чому б не віддати. Фролов! І м'яч вилітає за межі футбольного поля. Бас-центр. Непогано. Праворуч. Аут. І вихід один на один. Не було. Ігрокам поджали, Ром, страхуй, Саміленко. Праворуч. І спроба пробити повз ворота. 0-0 поки рахунок, і що? Закидання. Саміленко. Русь, переміняйся з Сані зони. Вісім з половиною хвилин пройшло. Аут. Для Голбастерс. Ну важкувато хлопцям без Проченка, без Ельхайлі, без Сибиля, без Дарахвелідзе, без Яраносяна. Дуже сильно змінився склад Голбастерс з того моменту, як хлопці... Хорошо!
1-0. Такий третій тайм виходить вперед. Дуже сильно змінився склад Голбастер з того моменту, як почали вони виступати на нашому турнірі. Я вже добіжав к нему, блядь. Третій тайм. Ну, що третій тайм? Третій тайм вийшов вперед, але я ж як кажу. Третій тайм минулий поєдинок свій вигравав з рахунком 7-4, в результаті вони зіграли 7-7. Тому у Goalbusters, я абсолютно переконаний, є всі шанси, Чернов вступає в гру. Дядь, попроси. Дорож, скидання головою. І Литвиненко. Литвиненко в центр. Литвиненко під удар з лівої ноги з носака, Чернов. Такий витащив. Стої. Рука на своєму дасть смету. На следующий. Буде удар. Набирай, набирай! Непогано. Все, пауза, парень, стань шире, стань шире. І праворуч, закидання, м'яч вийшов аут. Парень, що движення? Сань, хорош. Ну що, он бачу, Проченко підходить до Goalbusters нарешті. І 11. Ох, клеть Кондратів зараз в стилі кінець з Мараулі, якби залетіло. Треба рибкою, рибкою. Давай, центр перекривай. Пас назад. Ну і що, я думаю, Проченко своїй команді допоможе. Чорно, о, господи, там знову ледве не залетіло. Один, як. Праворуч. Набирай. Набирайся, Льоха. Давай, Рим. З коліном. Праворуч. Виводи. Лєг. І п'ятою хотів. Ну, це дещо егоїстично. Передача ліворуч. Давай знімай, нехай вже скільки можна. Чернов. Закидання. Скидка в центр. Праворуч. На нашому міняємося, парень. Лева! Ні, не міняйся, не давай. І дорож стійка. Ти що, хто смінив? Проченко. Ну, на Проченка дуже великі надії покладаються у Goalbusters'ів. Віктор справді гравець, який один із ключових у складі цієї команди. Проченко. Центр. О, Проченко, подивіться! Ось те, про що я вам казав. Гравець, який робить різницю. Гравець, який дійсно робить різницю. 1-1 це рахунок. Следующий раз ти виходиш на 13. Виходиш на 13. Рефа, минуту просить. Фролов. Кондратьєв. Фролов. Праворуч. Тут боротьба. Ліворуч. І що? І кота про контроль м'яча. Проченко там. Там зіткнення аут.
можно правда? Ченколів, ух, зараз пресник пішов Фролов, але непогано на Проченка. Фол. Фол зі сторони третього тайму. Второй командный фол. Третий тайм. І... О, подивіться, яка комбінація! Подивіться на цю комбінацію, це 2-1 знову, асіст від Проченка і Щербинін виводить свою команду вперед, 2-1. Ось я вам знову ж таки кажу, людина, яка робить різницю, Віктор Проченко, 2-1. Праворуч. Непогано. Удар ще воріт. Проченко. Проченко. Дорож. Набирає швидкість. Вихід. 3-1. Чернов. Чернов. У Проченко м'яч виносить. Фролов. Фролов. Ліворуч. Неточна передача на Кондратьєва. Аут. 4 хвилини до завершення першого тайму. Ось так, от з рахунку 1-0. Тайм-аут для Goldbusters. Поїхали! Проченко. Праворуч. Катаранчук. Проченко. Закидання на Катаранчука. Катаранчук! Фролов. Повз ворота удар. Кондратьєв. Фол. Закидання. Удар від воріт. Саміленко. Фролов. Фролов ліворуч. Дорож. Удар повз ворота. Проченко набирає швидкість, Проченко по флангу, йде в центр, треба реалізовувати таке.
Але Самійленко, просто Самійленко, ну Самійленко, він неймовірний, просто неймовірний. Проченко, подивіться, що робить. Проченко, всіх гравців на себе стягнув. І центр, шире стань, достань шире. Можна віддати. Шире стань, не теряй, назад! Це фол, це жовта картка. Третій номер срив атаки. Первий командний фол. Я успел свист. Кондратьєв. Кондратьєв вирішив пробити. О, що робить Проченко? Фол сюди. Фол, другий фол. Андрей, дід штангу закривай, не треба останній. І передоч удар. Рахунок стає 2-2. Третій тайм, рахунок зрівнює в роздягальню. Одна хвилина до завершення першого тайму. Вов, не бросайся. И с ним до конца, Вов. Да. Тихо, тихо, тихо. Аут. Аккуратно. Аут. Передача праворуч. И тут Чернов. Фол! Время, время, время. Ребята, фол, все. Ребята, фол, спокойно. Время стоит. Ну давай, все, давай. Знаем. Чотири фоли у третього тайму. Ну, шість фолів не буде в першому таймі, принаймні. Кондратьєв, Кондратьєв праворуч на Фролова, Фролов. Удар Чернов витягнув. Завершується перший тайм зустрічі між колективами. Третій тайм та Голбастерс 2-2. Нічия поки що. Вода хороша, холодна. Любані Дунове, розпочався у нас другий тайм зустрічі між колективами. Голбастерс та третій тайм. Катаранчук. Самійленка переграти не зумів. Дача праворуч, і тут Чернов. Чисто зіграно. Передача ліворуч, буде удар. Кутовий. Можна? Буде удар. Готовий. Непогано собі прокинув. І це удар, але... Але ні. Чернов. Поспішив Чернов тут з ведення м'яча. Дорож. Робить рахунок. 3-2. Катаранчук. Еще. Катаранчук.
Чернов. И? Кого сбили? Да ты передачу Дорош не зміг зафіксувати, але Катаранчук послизнувся. Дорош і корпусом. Кондратів, перехоплення, аут. Праворуч. Катаранчук. Кондратів, Кондратів, передача в центр, тут Чернов. І знову Чернов отримав по нозі. Ну, будемо сподіватися, що з Ярославом все буде в порядку. Чернов. Так на шаут. Так на Ромчик, на шаут. Колян вместо коляна выйдет. Лёх, с игрочком. Сразу 11-й, да, смотри, чтобы не забежал просто и все. Скидание пятое назад. Саміленко перший на мячі. Серий, іди з поля. Штатний ігрок. Саміленко. Праворуч. І удар Чернов. Чернов витягнув цього разу. Давай, давай, поберись, поберись. Кидання. Все, стой. Лідичка, твой. І удар. Нічого важкого для Чернова. Один біжав. Один туди біжав. Проченко. Проченко. Проченко бере гру на себе, віддає передачу. Рахунок стає 3-3. Десятий пас, 11-й гол. Еще один, я тебя в сборную туров. Олег Маланин на 25-й минуте матча. Олег, еще один в сборную. Давай. Лево, лево. Рахунок стає 3-3. Ну, я ж кажу, це третій тайм. Перемагати, а потім втрачати всю перевагу – це типова для них абсолютно ситуація. Праворуч і буде... Ох, зараз небезпечно було. Даня. Назад Саміленко, в дотик на Фролова. Фролов! Дорош. Фролов. Ліворуч. Удар Чернов. Передача. А рахунок стає 4-3. Первым голом в своей карьере отметился Павел Павлюк. Второй! Передача праворуч. Проченко, Проченко. Прэ. Меня тоже так учу.
угловой. Жека, последний. На дальний. Правильно, Руслан, Никита. Там или правую ручку. И еще тут. Активнее, активнее, па. Будет удар. Последняя дрюка. Хотим выиграть. Давай, Тим, катай. Проченко. Ой, хороший удар, але точно. Серый, как там обстановка? Серый. Точно в нашого фотографа. Точно в нашого фотографа. Полетів цей м'яч. І праворуч закидання. Удар буде. На дальній стійці Павлюк міг оформити перший дубль в своїй кар'єрі відразу. Просто Сталоне. Праворуч. Непогано, Фролов. Проченко, Проченко, розвернувся Проченко, двох не переграв. Не пішла передача, вихід, 3 в 2. Сань, лево. І, ну це свічка. Сань, хорош, Сань, Сань. Мічу, мічу. Отлично, отлично, притягнув і віддав, Сань, молодець. Литвиненко. Лови, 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 лови. Чернов. Є ближньому. Лёха по ігрока. Андрюха, є. Другой на горі. Пробуй. Проченко. Назад. Лёха на своєї. Андре, забіжіть ніже садіть. Передача. Хорош. Роз сиреневый. Парень, 12 минут. Аут. 12 хвилин. То завершення Черно-Проченко, подивіться, але нікого, нікого не було. Нікого не було, Дорож, всіх обігають на велосипеді, передача в центр. Закидання і, ну ні, тут Саміленко, Саміленко. 3 в 3. На відвати на Литвиненка, ні. Удар від дворі. Ну перехвати центр, Андрюха, забери, блядь! Послизнувся на м'ячі, Литвиненко відібрав. Подивіться на цей м'яч від Дороша. Це 5-3. Рахунок. Рахунок стає 5-3. Нос в нос називається. Никитос! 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 Проченко, Проченко! Саміленко перший на мячі. І... Проченко зацепився за сітку. Саміленко. Кидання на Литвиненка, Литвиненко. Литвиненко. Проштовхав. Левий удар, удар, Коля. Буде бити. Катаранчук. Катаранчук кидав праворуч. Литвиненко! Андрій Литвиненко. Робить рахунок 6-3. Ну. Тайм-аут для Голбастерс. Таймаут, таймаут, что давай.
что вы не бегаете, смотрите, никуда не бегаете. Потому что вы сами приводите. Нормально делимся на команды. Нужно передвигаться, потому что они будут посылаться, то есть можно катать. Максимально организовывать. Некуда вы выбили нахрен, вы все. Поняли? Мы не в такой футбол играем. Давай, давай. Вот. Мы играем некуда, угол поворот. Ребята, им надо забивать. Все, спокойно, дом меняем на гон. Давайте. Им надо забивать. Розпочався, вірніше, продовжується у нас поєдинок. Проченко, Проченко праворуч. Просто, блядь, молодець. Отдай, отдай передачку. Непогано, вихід 2 в 2. Вирішив пробити навіщо? Ну, не точний удар. Передача на Литвиненко. Литвиненко в дотик віддавав. Непогано. Знову бити по зворота. Вводи м'яч. Іграємо. І м'яч вийшов аут. Литвиненко. І воруч, і... Ну, рахунок стає 7-3. Передачі восьмого номера. Ще три кола треба. Говорили. Відкриваємося, ребят, що це пішком ходить? Тоді на заміну сядь. Хорошо. Отлично, отлично. Сзади один. Двоє сзади. Саня прав. Лево не отпускай. Ну що, пані та панове, які шанси у Goalbusters закомбачити? Чесно кажучи, мені здається, що не дуже великі. Виключили хлопців, банально перестали грати, навіть присутність їхнього лідера Віктора Проченка поки що не сказується. Передача, Дорош. Дорош пройшла. І буде бити? Ні, невдачно. І буде бити Саміленко. Якби не Саміленко, рахунок міг би бути зовсім інший. Сійка, удар від Дороша, Чернов цього разу зреагував. Кондратів. Кондратів бере гру на себе, пробиває. Чернов на місці. Де передача? Ні, м'яч вийшов.
Роченко праворуч. 5 хвилин до завершення поєдинку. Ну, ще було б непогано, якби хлопці просто позабували. У мене фол. Фол зі сторони Голбастерс. Перший фол у другому таймі. Ну, зараз найголовніше правильно виставити стінку, ну і просто не допустити уже 8-го голу, бо... Повз ворота удар. А у нього що? У нього що? Можна віддати швидше передачу було. Але навіщо? Ну, третій тайм уже починає грати егоїстично. При такому рахунку можна вже і спробувати. Кондратьєв. Вихід може бути 2-1. Ну і хто відкривається? Проченко. Проченко двох пройшов. Фол! Я держу, грайте, грайте. Відкладений фол для третього тайму. Проченко. Спокойно! Не ждем, не ждем. Не точно передача. Давай, Жек, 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 меняй. Не нормально, не меняй. Тараш. Удар! По взору, да. Непогано набирає швидкість, але аут. Андрій на своєму. Пас праворуч. Кондратьєв. Фролов. Фролов ліворуч. І Кондратьєв. Хутовий. Главой. 2 хвилини. Віка. Віка, помоги нужна. Не, блядь, ёб твою мать, блядь. Кондратьєв. Кондратьєв віддає на Литвиненка. Литвиненко, можна ліворуч, щось передача на Максима Фролова. Максим Фролов. Опонента не переграв, ну, Литвиненко переграв. Литвиненко оформлює дубль. 8-3. Фролов. Дев'ятристий рахунок. Ну, щось треба колективу Альхаєлі думати, бо це не діло. Остання хвилина поєдинку. Катаранчук. Катаранчук. Саміленко. Непогане закидання на Максима Фролова. М'яч вийшов в аут. Там остались ігроками. Там остались. Паш, ігрока найди. Все стоїть. Аут. Пас праворуч. Литвиненко. Аут. Саміленко? А що там робить Саміленко? Коли я пропустив цей момент, що туди прийшов Саміленко, пустив ворота? Дорож. Це так третій тайм пішов п'ятого?
Спокійно. Завершується зустріч між колективами. Третій тайм та Голдбастер з рахунком 9-3 перемагає. Третій тайм. Андрюш, дасть інтерв'ю? А хто? Микола Садовий, представник колективу «Третій тайм». Ну що, вітаю з перемогою. 9-3. Дуже солідно, впевнено. Ой, як прокоментуєте гру? Спасибо за поздравлення. Як прокоментую? Ну, в принципі, це моя как бы, перша гра в цьому вже как бы, груповому етапі. В общем, могу сказати одно перше, що жарко. Тяжело нам було спочатку побороти, так скажем, себе, потім вже з соперником. Да? По ігрі, що можу сказати, начало взагалі дуже рівне було. Тобто я не ожидав взагалі такого счету. Возможно, может быть, где-то кондиции наших лидеров, может быть, где-то сделали свой переломный момент, поэтому такой счет. Ну, по игре я бы поначалу не говорил, что так будет. Минулий поєдинок перемагали, якщо я не помиляюсь, 7-4 чи 7-3, зіграли 7-7. Тут не боялися повторення того самого сценарію? Ну, судя по розворам, ребят, були такі проскакували моменти, але від цього треба виходити, це психологічний бар'єр, який нікому не треба. Вот. То було недорозуміння, я вважаю, я смотрел это в прямому ефірі, я не розумів, що відбувається на полі, наверное, як і всі, хто на полі присутствовали, так же, як і суперники. Був просто каламбур какой-то, но это такое буває в футболі. Принципові якісь поєдинки або дербі нас у цьому дивізіоні очікують? Ну, якщо так розібратися, то тут дуже багато в цьому дивізіоні команд, з якими ми грали как бы зимой и которым мы уступали, так что есть у нас достаточный список, так скажем, с кем хотим взять реванш, так что будем готовиться на всех как бы очень серьезно, так скажем. Ну, тогда будем с нетерпением ждать этих поединков. Еще раз вітаю с перемогой, встретимся.